Всі повнолітні повинні бути військово зобов'язаними незалежно від статі. Це командир батальйону безпілотників пан Федоренко. Пан Федоренко мужній воїн і людина, яка дійсно захищає країну, але пан Федоренко не один раз вже робив такі контроверсійні заяви, які викликають певне обурення в суспільстві або нерозуміння в суспільстві. Чому такі тези довіряють говорити військовим, ну це тяжко зрозуміти, але журналісти підхоплюють такі ідеї, підхоплюють таких людей і щедро знімають з ними інтерв'ю, адже розуміють, що це будуть і перегляди, і все, що з цим пов'язане. Крім, з-поміж іншого, пан Федоренко зауважив, що він проти демобілізації військових через 36 місяців. Він пояснює, чому це так. Ну, ви знаєте, ми живемо в суспільстві, де формується така модель, коли вчених вже ніхто не чує. Я, як вчений, можу сказати, що і не за 36 місяців, а достатньо 3, 5, 12 місяців для того, щоб в людини відбулись такі зміни психіки, які зроблять цю людину навіть в тилу, коли вже безпечно, так оцю людину можуть зробити потенційно небезпечною для оточення, для суспільства. Що з людиною відбувається після 36 місяців безперервної служби і війни, ну, можете тільки здогадатися. Всі такі тези породжують дуже багато думок. І у мене викликає це єдине питання. В Україні провалена інформаційна політика, тому що такі люди вкидають в суспільство тези, які змушують думати про те, що війна, можливо, буде 36 місяців, 3 роки ще буде. Що, можливо, взагалі нема кому воювати, давайте жінок відправляти. Ну і так далі. Тобто, він не говорить, що жінок треба відправляти, просто він за військово зобов'язаних, але все одно це викликає низку питань в суспільстві. То тут питання, це інформаційна політика провалена, чи хтось планомірно формує в суспільстві такі тези і закидає їх для того, щоб суспільство рано чи пізно поступово привчало себе до думки, що воювати будуть всі і довго, і наполегливо. Чи позитивно це для України? На мою точку зору, ні. Тому що масово виїжджають жінки, масово вивозять своїх дітей, масово виїжджають чоловіки, які тільки можуть. І ніяк, на мою точку зору, на оборонностійкість країни позитивно це не впливає. Відео, телеграм, в шапці профілю.